Про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM. Всім привіт! Ви слухаєте Києва ФМ. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І сьогодні в мене в студії просто легенда української музичної сцени Олег Скрипка. Вітаю вас. Павко, всіх вітаю. Гарного доброго вечора. І дуже радий бути в вашій осяяній такій світлій студії. Навзаєм раді, що знайшли до нас час прийти. Насправді, не могли вас не запросити, бо маємо трошки гарячу тему. І я дуже сильно тішусь, що ви готові на цю тему говорити. Отже, вихід пісні «Two Colors». Думки з цього приводу розділились абсолютно як в нашій редакції, так і в мережі. Ми читали багато коментарів. Зокрема, тезис про те, що пісня – це знущання над українським культурним надбанням. Я маю свою думку з цього приводу, але маю можливість вас особисто запитати. Ви, як музикант, що ви вкладали в цю пісню? От ви випускали цей трек про що і для чого? Ну, перша, хочу сказати, що взагалі я прикладав багато зусиль, щоб пригадати сучасним українцям, наскільки у нас багато прекрасних пісень, не тільки народних, тому що, ну, якби ми всі знаємо, що у нас на надбання народні пісні, і ми, ну, якби любимо і співаємо народні пісні, і їх знаємо. От, але в свій час з колективом «Країна мрій», фестивалем «Країна мрій», я видав таку збірку, яка називається «Шедеври української естради». Якраз я займався підбіркою от найкращих естрадних пісень, авторських, які були за радянські часи записані. Тому що, ну, проблема не тільки пісню записати, ну, написати, а її зафіксувати. От і в мене було кілька збірок, по-моєму, 7 збірок, і одна із них якраз «Два кольори» і називається, одна збірка. Ну, от, і я, от, ну, авторів, в принципі, я в них розбираюся, тих авторів. І ще тоді я зіткнувся з великою проблемою авторського права. Тому що, ну, як я сам автор, я стикаюся з проблемою авторського права, тому що воно у нас недорегульовано. І так звані, це такі організації, які управляються авторським правом, ОКУ, вони у нас до сих пір немає ситуації, коли ти чітко знаєш, як діяти по авторському праву. Це є проблема у нас. От, але є інший момент. Коли з'явилася група ВВ, а це ще не було України, а був Радянський Союз, ми перші заспівали українською мовою сучасну музику тоді. І вже тоді я чув такі штуки, що от ВВ знущаються над українською мовою. І, навіть так. І це так. Ну, ми, це була наша взагалі початок з того, що ми знущаємось над українською мовою. І ми, і взагалі, от, ну, що ви тут, ну, таке верзете, коли тут є такі надбання, а ви тут, ну, щось таке неправильно робите. От, і тим не менш, на сьогоднішній день ВВ є засновники взагалі сучасної музики. Отак. Не те, що там естради чи рок, а у сучасної музики, от яка існувала там радянські часи, і от на сьогоднішній день. От, і тому, якщо ми щось робимо, безумовно, ми ризикуємо завжди. Якщо не ризикувати, можна, ну, просто переспівувати те, що було, в такому вигляді, як воно було. І тут є ризик. І і не кожному це може сподобатися, а може комусь може і сподобатися. І якби, з якою я шаною не ставлюсь до авторів, вони все одно не відчули те, що я, ну, це роблю з повагою. Але те, що, ну, притаманно мені і групі «Воплі Відоплясова» почуття гумору, Воно є там, і тобто цей трек зроблений з гумором, безумовно, тому що ми. О, ну я направду дуже сильно хотіла це почути, тому що я дивилась цей кліп, я слухала цю пісню, і я намагалась зрозуміти, які сенси туди вкладались. Це гумористичний, ну, тобто, це якась така іронія, чи це про що? Це як? Ну, це самоіронія. Ну, справа в тому, от, ну,
коли з'явилася пісня «Танці», ну, це і була іронія. Це була іронія, але там немає, ну, якби, там навіть антикомуністичної якоїсь пропаганди. Це просто іронія на сучасну, тогочасну людину. І на сьогоднішній день ми знаходимось, ну, між двох вогней. Наприклад, один вогонь, ну, це там, ну, надбання, там, якісь культурні надбання, і є сучасний шоу-бізнес. І нібито є таке протиріччя і війна, і в якому ми знаємо, хто програє. Програє українське надбання. Ну, ми можемо відкрити, ну, там, пісню «Два кольори», наприклад, в оригінальному виконанні, і побачити, скільки там переглядів. І взяти будь-якого виконавця, навіть кавер-виконавця, і ми побачимо сотні тисяч, там, мільйони переглядів. От і це буде реальність. Ми знаходимося між цими двома вогнями. І я знаходжусь в такій ситуації, тому що я вже більше туди надбання. Туди. І тому от, ну, це такі експерименти, це такий жарт. От я, безумовно, не був ніколи такою частиною там сучасного шоу-бізнесу українського і тому подібне. Але я запросив режисерку, яка дійсно робить сучасні хіти, які... І от так само з приводу режисерки, я так само бачила тезиси щодо того, що її роботи – це вульгарні, неестетичні. Знову ж таки, як ви зважились на цю спільну роботу? Тому що я розумію, що вона викликає в аудиторії такі неоднозначні реакції. Чому вибір пав саме на роботу з нею? Є в психології така штука. Ну, тому що я з нею вже попередню пісню «Кобіта» я працював, і вона дуже всім сподобалась. От так. Ну, це була логіка дуже проста. Але, знаєте, людина... Як людина, як суспільство, і, ну, я не знаю, будь-яке явище, воно розвивається, коли воно дивується і дивує. Оце є ознака, ну, розвитку. Ми можемо зробити експеримент, він може бути вдалий, він може бути не дуже вдалий, але якщо ми його не зробимо, ми не будемо розвиватися. Якщо ми говоримо про сучасну Україну, ну, ми мусимо йти вперед. Безумовно, але, ну, ті слова, вони ж, ну, мають авторство, і це авторство, ці слова мають, ну, від пані Олесі Білаш, батька якого, до речі, ми будемо вже святкувати за пару днів день народження, 90 років. Та. 90 років. І дуже печально, що, скажімо, наша держава не опікується своїми героями, і ми мусимо святкувати як мінімум в Палаці Україна цей день народження. Ну, а як мінімум, слава Богу, що ми зараз про це можемо сказати, і що люди почують про це взагалі. Угу. От. Я нагадаю нашим слухачам, там була ситуація, що донька автора музики пісні «Два кольори» дуже сильно обурилась через те, що не було вказано авторство, власне, її батька. Цю ситуацію якимось чином вирішили? Я... Ну, цю ситуацію одразу вирішили, але це авторство, це ж не я записую, це записують, записують ті засоби, які, ну, в принципі, пропагують, виставляють пісню. Ця ситуація, вона давно вже вирішена, але справа ми можемо записати, але справа врегулювання авторського права, і це прекрасно, я вдячний, що пані Олесі, що вона підняла це питання. Це дуже важливо, тому що воно не врегульовано, це авторське право у нас до сих пір. І ми не знаємо, що ми маємо право робити, а що ми не маємо право робити. Наприклад, мою пісню «Весна» приспівали, може, ну, там, з більш-менш відомих людей, ну, разів 300. І ми не знаємо, хто має право робити, і в якій мірі це має право робити, і тому подібне. Я, власне, ще вважаю, що пісню, ну, треба популяризувати максимальну кількість разів, а свою точку зору, наприклад, мені дуже багато не подобається, як переробляють пісню «Весна», дуже не подобається. Але, тим не менш, справа в тому, що я її написав, і вона належить вже людям, і вони, в принципі, можуть її співати. І, в принципі, я як виконавець, я маю право виконувати будь-яку пісню.
І я, наприклад, якщо це якась, ну, якийсь шарж, я теж маю право шарж на будь-яку пісню, на будь-яку людину зробити. Я маю це право. Ну, по... Абсолютно. От. Маю. Але якщо претендувати на співавторство, тоді це мусить бути дозвіл автора. От таким чином. Угу. І коли ми цим займалися, насправді автор вже не живий, і це дуже складно знайти. Тому мого авторства там немає. Тобто це є просто інтерпретація. Ну, якщо детально по букві закону сказати. Але справа в тому, що пісня зараз її почули, згадають пісню оригінальну, будуть скачувати будуть і пісню обробки моєї оригінальну, і ті будуть заробляти кошти. От в чому справа. І що сам автор чи його там, ну, хто, спадкоємці, вони теж будуть заробляти кошти. Якщо ми зараз це закриємо, тобто, ну, і пісню поступово забудуть, скажімо так. От я просто, в мене є досвід вже по моїх піснях, я знаю, як це відбувається. Але коли ці питання піднімаються, вони дуже важливі насправді. І я сподіваюся, що врешті-решт ми в Україні це все вирішимо. Ви були готові до такої реакції на цю композицію? Ви десь собі розуміли, що це може викликати от таку реакцію у суспільства? Я не був готовий, до скандалів ти ніколи не готовий. І навіть... Ну, я поправлю, є люди, які самі провокують публіку. Це зараз сучасним словом називається хайп. Люди хайпують на якихось таких темах, спеціально, свідомо, розуміючи, що вони привертають до себе увагу. Ви були готові до того, що суспільство може отак неоднозначно відреагувати на вихід цієї пісні? Ну, я, чесно кажучи, коли я пишу пісню, я просто слідую своїм творчим замислом. Як цей творчий замисел сприйметься суспільством, ну, я вже не знаю. Там, ну, просто ти слідуєш, якби, от своєму відчуттю, скажімо так. А от, безумовно, будуть задоволені, незадоволені. Можливо, раніше не було... Ну, просто не було інтернету і не було такого розголосу. І раніше, може, автори і були незадоволені, але просто про це ніхто не знав. Зараз ми живемо в новому світі, і ми маємо таку можливість бути почутими. Угу. І ще маю питання. Насправді, це був такий музичний експеримент. Це не схоже на творчість Воплі Відоплясова, це не схоже на те, що ви раніше випускали. Чи дослухаєтесь ви до коментарів, які летять на вашу адресу, і чи будете щось пробувати далі експериментувати в подібній ситуації? Насправді коментарів я вже давно не читаю, дуже давно не читаю. Тому що багато чого резонного, але багато чого нерезонного. Знаєте, я от вважаю, що от коли з'явився інтернет такий активний, дуже стали красиві паркани і стінки в ліфті. Тому що раніше люди писали от на тих носіях, а тепер вони пишуть в інтернеті. Я раніше в ліфті теж там, ну, заходив, не читав на стінках ліфта ніколи. От, ну, і, не набирати себе негативу. Я так розумію, що, ну, є негатив, його кудись треба злити. І, ну, я не є аудиторія, щоб читати цей негатив. Ну, от, це класна позиція. От, але, ну, не знаю. Ну, і, але... Коли ти не читаєш коментарі, з іншого боку, ти не знаєш реакцію людей. От, ну, таким чином. І тому я всіх запрошую на концерти. От, і на концертах краще спілкуватися. І мені здається, що люди більш адекватні. Тому що навіть, можливо, ще й пишуть люди ті, які, може, і пісню не почули, скажімо так. Ну, просто там написала людина. Розумію.
Дякую вам, що ви нам пояснили. Так, на пальцях, скажімо. Ну, я не знаю, якщо це там, ну, зрозуміло, я поясню. Так, да, абсолютно, у мене щиро, були питання, я... і я дуже чітко отримала на них відповідь. Про муз. Ви на хвилях Києва ФМ, мене звати Іра Ганах, і це вечірнє шоу про муз. І у нас сьогодні в студії легенда української музичної сцени Олег Скрипка. Ще раз вітаю вас. Вітаю вас. Цьогоріч гурт «Воплі від Оплясова» святкує 35 років. Це немало, небагато, це ціле життя, мені здається. І нам, напевно, всього ефірного часу не вистачить для того, аби зробити якийсь хоча б короткий екскурс історії гурту. Це прикольно, іноді так розмовляю. Ну, там от люди сучасні, там ведучі передачі, ну, там, ну, різні журналісти. Я кажу, ну, там, да, нам 35 років, така пауза. І таки кажу, а мене ще не було тоді. Так, це правда. Мене ще тоді, наприклад, навіть в планах не було, але десь дивлячись просто на цю величезну історію, я розумію, що за плечима є просто мільйон оцих історій, які ви переживали на шляху становлення гурту. Зокрема, мені би було цікаво от почути такий маленький самий початок про вихід платівки «Хуянея Хуяга» у 1986 році. Я бачила одне інтерв'ю, де ви розповідали, що якраз з виходом цього альбому ви відчули в собі таку першу популярність. Як це було у 86-му видавати свій перший альбом? Ну, авторство назви цього альбому належить Юрію Здоренко. І це був магнітоальбом, який ще не мав барабанів. Тобто у нас неповний склад був. Ми на кухні в Академмістечку записали деякі пісні. На кухні? На кухні, так. Ось. І під драмашинку, яка називалася «Естрадин». Один, по-моєму. От. І ще в цей альбом входив там один трек. Це вже була моя ідея. У нас... був програвач, на програвачі тоді були дуже популярні, ну, популярні, продавалися вініли з речами Брежнєва, з промовами Брежнєва. Mm-hmm. От і там промова Брежнєва була, і я там підклав драм-машинку під промову Брежнєва і грав блюз на фортепіано, і ми записали цього Брежнєва, і це був, ну, справжній такий, як Луїс Армстронг блюз такий, джаз. Джаз. І тоді він не війшов в альбом. В альбом ця пісня, тому що наш гітаріст сказав, що ні, нас всіх пов'яжуть і посадять за таку штуку. От, ми це не зробили. І, на жаль, я так шкодую, що ця пісня цей трек не зберігся. Немає його ніде. Ні, немає. Дуже шкода. Випустили. Ну, як я про те кажу, що ми були такі ще такі експериментатори. Серйозні. Клас. Я пам'ятаю, що там був нюанс про розповсюдження взагалі цієї музики. Тобто, як в 86-му ставали популярними музиканти з першим альбомом от в руках. Це як був прото інтернет. Тобто, ти записуєш на бабіну свою пісню чи альбом, потім перезаписуєш це на касету і просто даєш товаришу. Сарафанне радіо. От, і товариш передає товаришу, і вже за тиждень ти йдеш по місту і чуєш, з вікон вже твоя пісня грає. Ого! От, ще тоді модно було так відкривати фортку і виставляти колонку, і колонку виставляти в вікно, і щоб всі чули. От, і так, ти знаєш, це ротація називалася. Таким чином, ти тоді знаєш, що ти вже популярний, що твоя пісня там крутиться в цих вікнах. Клас. Нагадаю нашим слухачам, що «Воплі від Оплясова» вже через 2 роки з початку існування Артемій Троїцький, це радянський журналіст, назвав найкращим рок-гуртом Радянського Союзу. І тоді у вас почались перші закордонні гастролі. Пам'ятаєте, якими були ці гастролі? І перші закордонні гастролі, я пам'ятаю, це була Польща. І це дуже цікаво, коли ти все життя прожив в Радянському Союзі, а Радянський Союз, ну, зараз люди все ж таки їздять, вони в іншому світі живуть, вони не можуть собі уявити. Коли в тебе такі ж самі алюмінієві ложки скрізь, такі ж самі, я не знаю, стовпи телеграфні, такі ж самі дроти, все воно, ну, воно стандартизовано було в Радянському Союзі. І ти перетинаєш кордон в Польщу,
А Польща це теж там соціалістична країна була, але вона настільки вже відрізнялася, що там вже інша коля, інші стовби. А ще коли ти перетинаєш кордон, над тобою там знущаються і там і митники, і всі підряд, і провідники, там тебе то виводять з вагона, то виводять за вагону, тобто тебе там обшукують. Потім ти приїжджаєш, це 88-й рік, ми приїхали до Варшави взимку, а трава зелена. Ми, Боже, зелена, а ми так в зіпунах такі приїхали. От, і ми грали, там це українська діаспора організувала, ми грали новорічний концерт для українців і поляків. І поляків. От, і ми дуже класний концерт зіграли. Ось, і я перший раз спробував на сучасні, достатньо сучасні. Там були вже, такі лікери, якісь там щось таке дуже модне, якийсь беліс. Там, я коротше напився того лікера. Він мене там зрубало серйозно. А наступний день ми зустрілися з спілкою українців за кордоном. Я сиджу, а там українці. З Австралії, Австрії, Америки, Канади, поз'їжджалося з усього світу. І я так дивлюся, ось вони бендерівці. І вони бендерівці, я про бендерівців знав із журналу «Перець». Ага. Вони там малювалися такі з кривавими ножами в зубах. Я маю честь бути знайомою з внуком художника, який працював в журналі «Перець» і який якраз малював оці всі карикатури. Ну, тобто я сильно не занурювався в політику, а от про бендерівців я знав журналу «Перець». От, вони взагалі не були схожі на цих, вони були дуже добрі душевні люди, а я ж був радянська дитина, от реально. І вони там говорили, скільки вони там борщів наварили там в своєму там імміграційному житті, скільки вареників, борщів і тому подібне, скільки дітей там вони там навчили малювати писанки і тому подібне. Ну, діаспора чим вона займається? В основному цим. Я думаю, а де ж оці плани коварні там, по чомусь там, я не знаю, по чомусь. От, і тоді на цьому з'їзді закінчилася програма. І почалася не якби як це вже не позапрограмна частина. І ми взяли баян, взяли гітари, бубен. От, і почали грати народні пісні. І це я просто тоді згадав репертуар народний з села, бо я в селі дуже на Полтавщині дуже багато був і знав народних пісень. Хоча я, моє дитинство не в Україні пройшло, але я знав, як професіонал-музикант. І ми почали їх виконувати, і це просто всю формальну обстановку це розірвало. Ну, тим паче, це ж люди, вони там зголодніли по народній українській пісні. І саме з цього моменту ми почали включати в репертуар ВВ народні пісні. Ми зрозуміли, яку силу має народна пісня і на яку вона має... скажімо, значимість взагалі для України. І тоді я зрозумів, що Україна – це не тільки кордони України, а це всі ті люди, які живуть по всіх світах, які серцем уболівають за Україну. От. І там ще, крім того, були не тільки українці, а були етнічні поляки, наприклад, з нами також, етнічні австрійці приїхали, які, там в них дружини чи друзі, там українці, чи вони знають, уболівають за Україну. От, і народна пісня, вона як сплавила цих всіх людей. От, і от чітко з 88-го року ми почали там наш репертуар включати українські пісні, чи там робити оцей мікс етніки і музики, і рок-музики, який я і назвав етно-рок. Клас. От, і з тих пір ми в цьому стилі граємо саме цієї першої поїздки за кордон. Ще я хочу сказати, що ти от переоцінюєш всі цінності тільки тоді, коли ти потрапляєш за кордон. Отак. Ти якби з відстані дивишся на себе, який там в Києві живе, там от в цьому крутиться, і не розуміє там таких речей, яких вони нібито навколо нас завжди були, але вони виявляються дуже цінні. Це там борщ,
вареники, українська народна пісня, вишиванка і отакі. Ну, вони нібито банально все це здається, але це наш такий серйозний інструментарій, наш світ, в якому ми живемо, який нам і треба передати нашим нащадкам. Ви знаєте, я вас слухаю, і я розумію, що ви людина, яка бачила ну просто весь світ зі своєю музикою. Що вас завжди мотивувало повертатись в Україну і творити тут свою музику? І не їхати звідси, тому що ну в той самий час я розумію, що для вас світ відкритий. Ви бачили все, ви могли вибрати будь-яку країну, в якій можна було б жити, і комфортніше працювати в тому ж питанні авторських прав і всього решта. Але ви продовжуєте жити в Україні. Що вас мотивує повертатися і творити тут? Якраз коли ми поїхали за кордон, вже переїхали за кордон у Францію, в Європу, якраз в мене були такі абсолютно думки, що я людина-космополіт, я можу адаптуватися в будь-якій країні, і мені дуже цікава Європа, і тим паче я з дитинства, ну, щиро признаюсь, не любив я Радянський Союз, і всі радянські отакі, всякі штуки там, ну, комуністичний і тому подібне. От, ну, просто я вважав, що це там. Ну, тобто я розділяв європейські цінності. Там, свобода, вибору, там, равенство, братерство, там, ну, людина, індивідуальність і тому подібне. От я за цією індивідуальністю поїхав в Європу. Дуже мені була цікава Франція, вивчив мову, культуру і тому подібне. У мене була дружина, там, друзі і все. Я не спілкувався ні з українцями, ні з виходцями Радянського Союзу. От в мене був такий французький світ. І потім відбувається дуже дивна така трансформація з тобою і реакція, що ти починаєш просто ностальгувати за домом. Хоча, ну, відносно, якби на саме у Франції я вирішив, що Україна – це мій дім і моя батьківщина, тому що я в Україні не народився, я їздив, весь час їздив. От так якось от я зрозумів у Франції, що я українець, по-перше. У Франції я почав вивчати українську мову, бо я не розмовляв. Я писав українську мову, співав, але не розмовляв українською мовою. І тому подібні речі почали відбуватися, трансформації, і тоді, коли вже от відбулося насичення, от я зрозумів, що я, в принципі, я себе вважаю європейцем, як, ну, за якби стилем мислення і цінностями. От, але от я наситився цим і вирішив переїхати в Україну, що от я починаю новий етап свого життя. Повернулися ми там в 97-му році, і от вже той матеріал, який був записаний, зафіксований в Парижі, ми привезли в Україну, і якби це вже, ну, якби другий етап в житті там мого колективу, там це пісня «Весна», там, скажімо, перша пісня там «Танці» — це Радянський Союз, а друга пісня «Весна» — це те, що там було придумано в Парижі, там вона була написана в Парижі і вже приїхала в Київ, але це Made in Europe, була там зроблена в Європі цей продукт, і от він вже, ну, дав цей поштовх, ну, в принципі, на цій хвилі ми до сих пір і от якби і рухаємось. Так, да, я зізнаюсь чесно, я сьогодні їхала на роботу і слухала цю пісню, і я її в будь-якому випадку завжди чомусь вона до мене повертається. Через рік, через два, але десь вона в мене виникає в навушниках, і ти не можеш перемкнути, і ти завжди підспівуєш в будь-якому випадку. А пам'ятаєте найважчий період в творчості за 35 воплів від Оплясова, коли, можливо, хотілося кинути все і сказати, що ні, музика – це, ну, не для мене, не зараз? Ну, там були такі моменти, от якраз той період ми почали вже їздити по Європі, і, ну, ми були колектив, який був створений 4 людини. І, в принципі, так ми вважали, що у нас явного лідера немає. І от, ну, така чи анархія, чи якась демократія, я не знаю. Ну, так багато колективів на ті часи збиралося, я не знаю, як зараз. Ну, така, по типу, такі всі рівні. От, і тут один з засновників колективу, Юра, гітарист, він каже: все, я йду з колективу, я закриваю цей проект, мені це не цікаво і тому подібне.
в нього там були свої думки, він хотів сольний проект свій починати. І тоді була, ну, треба було приймати рішення, чи закривати колектив, а це вже було років 7 роботи, якщо да, 7 років роботи, може 5. І багато пісень написано, і я кажу тоді своїм колегам, кажу, що я відчуваю дуже сильний потенціал в цій музиці, в цьому колективі, і я пропоную продовжувати. Хоча це велика травма, це травма, і це дуже тяжко, а було насправді дуже тяжко. От. Але я вдячний тоді там своїм колегам, що вони мене підтримали, і ми почали шукати гітаріста. І щоб ви розуміли, пройшло, по-моєму, років 3-4, поки ми знайшли гітаріста, от Євген Рогачевський, поки він з нами зараз грає. І просто стільки людей, ну, просто не підходили. Вони там і музично, і як люди не підходили, стилістично. І було там кілька французів, кілька українців у нас на гітарі грало. І, ну, і це були важкі часи, тому що ти на сцені, ти розумієш, що, ну, Поки що нема тої гітари, от яка була до того. І навіть до сих пір хтось буде казати, там золотий склад ВВ, от як там був Сашко Піпа, у нас Юра Здоренка, от той саунд, який був тоді, от, ну, його там і немає. І безумовно, його немає і не буде, тому що все змінюється, і ми йдемо вперед. Було кілька спроб повернути склад наш, як це сказати, рідний склад, первинний склад. І коли ми повернулися з Франції, повернувся Юра і повернувся тоді Сергій Сахно, від нас пішов, барабанщик. Він повернувся. І пройшов буквально півроку, і все одно гітаріст пішов знову, а барабанщик повернувся. І от він з нами до сих пір грає, Сергій. Так, ну, так складна. Складна історія, тобто він пішов, його у Франції не було, а потім він повернувся і до сих пір грає. От гітаріст повернувся, потім басист пішов, тепер новий басист. Ну, життя, коротше, життя триває, але важливо, щоб був донесений той меседж, я вважаю, щоб ті пісні звучали. От, і безумовно, ну, там фани, вони старіють, і там хтось вже не слухає музику і тому подібна молодь вже слухає іншу музику, але все одно там деякі пісні вони лишаються на слуху, і вони доносять ту інформацію, тому що це ж є, ну, як гени в хромосомах, воно записана інформація, яка нам допомагає жити як, ну, істотам. І також я вважаю, що пісні – це є хромосоми суспільства, культури, вони нам дають ту інформацію, і ми можемо, ну, не знаю, там себе відчувати як народом, як нацією. От, це для цього потрібно. Тобто я це відчуваю, от, ну, якби високу свою місію в цьому, от таким чином. Клас. І я, направду, це відчуваю навзаєм з музики. Тобто я слухаю цю музику, і я розумію, що люди, які її роблять, вони дуже чітко її відчувають. Це не просто про музику, це не просто про текст і звучання. Але я скажу, що і просто відчуваємо. Все насправді теж просто. Ну, тому що все йде з відчуття. Треба відчути необхідність це робити, і тоді ти робиш. Клас, дякую. Промуз. Ви слухаєте Київ ФМ, в ефірі вечірнє шоу Промуз. Мене звати Іра Ганах, і в мене все ще в студії Олег Скрипка, чому я дуже сильно тішусь. Ще раз вас вітаю. Вітаю. 35 років ВВ, про це говоримо далі. Ви експериментували з музикою, напевно, весь період своєї творчості, і далі будете експериментувати. Який вектор руху берете далі для своєї творчості? Якщо говорити про експерименти, от мені подобаються такі країни. Я їздив по всіх світах, і от такі країни, наприклад, от мене вразила Японія, і мене вражають скандинавські країни.
І там такий мікс і баланс між традицією і от експериментом авангардизмом, тобто традиція і якісь провідні технології, вони не є в конфлікті, а вони просто, ну, є сутністю тих суспільств. От, і тому я хочу продовжити роботу з ВВ. Ну, ми святкуємо 35 років в цьому році і хочемо зробити класні концерти і знову побачити наших фанів на концертних майданчиках. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться. Ми всі про це мріємо. І от, до речі, коли ми говоримо про реальні цінності, ми розуміємо, що зустріч на концерті – це є реальна цінність. Може, ми раніше не цінували. У нас от зараз такий момент, щоб зрозуміти, дуже великого переосмислення. Наскільки це важливо. І експериментувати. Але, знову ж таки, мої експерименти... От я зараз працюю з Національним оркестром народних інструментів, Наоні Оркестра. І коли в дитинстві я бачив, там були такі радянські ці оркестри, вони називалися естрадно-симфонічні оркестри. І коли виконавці, там була така штука, естрадні рок-виконавці, вони співали з такими оркестрами, і мені так це було прикольно дивитися, що, ну, там є рок-колектив, а тут от багатство, це там інструментальне це звучання. І коли я почав співпрацювати з Наоні Оркестра, це настільки от, скажімо, ти можеш нюансувати твою роботу в усіх нюансах, в усій динаміці, всіх там, ну, палітрі там відчуттів, які ти вкладаєш в пісню, тому що рок-музика, вона все ж таки, ти даванув, і там барабани, рок-гітари, ну, електричні гітари всіх накрили. А тут, коли ти можеш і якби дати енергію, а можеш і дати от, ну, якісь такі ніжні фарби. І це мені вдається з цим оркестром. І ми вже якраз і почали цей рік. Слава Богу, нам вдалося зробити різдвяну програму колядок. І, до речі, якщо говорити про експерименти і традицію, то з командою «Країна мрії» ми займалися активною реставрацією Різдва в Україні. От і ми перші почали робити «Країну мрії» різдвяну і якби трішечки в сторону... Я колись була на одному з перших фестивалів «Країна мрії». В сторону трішечки ми стали там... відводити дідів Морозів, Санта-Клаусів, Мікі Маусів і тому подібне, а казати, що у нас є свій вертеп, у нас є Маланка, у нас є Святий Миколай і тому подібне, у нас є колядки. От, і на сьогоднішній день це для всіх очевидно. А коли ми починали це 10 років тому, це не було очевидно зась. І коли ми зробили, коли я зробив два аранжування Щедріка, тоді ніхто і сном, не духом не знав, що це «Carol of the Bells» – це українська пісня. А на сьогоднішній день навіть там самі американці кажуть: «О, це українська колядка», там все. От, тобто це тоді дуже було провідно і сучасно. Насправді це робота з традицією. І от і продовжую працювати з оркестром «Наоні». У нас оцих там і «Щедрик» то є, і є там... співаю ту пісню, яка є прототипом самого прекрасного стандарту джазу «Саматайм», а це виявляється українська колискова «Ой, ходить сон», яку колись Джордж Гершвін почув і так написав, що мене так вразила ця колискова, що я написав от, ну, там, цей свій хіт, на якому стоїть весь світовий джаз. Власне. От, да, і от такі пісні в мене є в програмі, а тепер я роблю програму, ще аранжирую ВВ-шні пісні, от, і зробимо таку рок-програму з тим академічним оркестром, побачу. Ну, я думаю, я просто переконаний, це буде перфектно звучати. Анонсуйте, коли це можна буде чути наживо, бо моя мама дуже велика ваша прихильниця, і я буду бронювати її квиточок, квітня, щоб сиділа і слухала. 22 квітня запрошую всіх. На жаль, залу можна заповнювати тільки на 50%,
Але тим не менш, поспішайте і не впустіть можливість таки потрапити на цю унікальну програму. Я хотіла, власне, вас ще запитати. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що українці не вміють споживати власний український культурний продукт. Як думаєте, чому так і яким чином можна навчити українців цьому? Я уточню, мабуть, свою цитату. Українці споживають свій власний продукт, але не цінують. Не цінують. От те, як ми там ходили на концерти і не цінували, от, але ну, такий приклад, от, що в Америці, що у Франції, що в Англії, що в Росії виступає вітчизняний виконавець, люди підуть скоріше на вітчизняного виконавця, ніж на закордонну зірку, хоча вона буде світового масштабу дуже потужна. У нас все навпаки. Ми підемо на іноземну зірку і будемо чекати, коли може там десь там на, ну, там, на шару ми підемо на дні міста, там, на вітчизняний, а може і не підемо. От таке. І ми підемо скоріш в якийсь там італійський ресторан чи в український ресторан. От, і воно так, ми скоріше з усього купимо італійський одяг, ніж український одяг. І воно стосується отак всього. І це не просто тому, що ми отакі погані, тому що з нами була проведена певна робота. Це по деконструкції нашої державності, народу. Тобто це треба усвідомлювати. І коли я повернувся в Україну, і я займаюся традицією, ну, Різдвом і тому подібне, я якби займаюся реставрацією українського народу. Це, ну, тобто, може, мій вклад не такий великий і не такий, може, помітний, але це я роблю усвідомлено. І, дорогі українці, якщо ви Ідете на концерт, українського виконавця, ви включаєте українську пісню, чи ви споживаєте український продукт, ви мусите розуміти, що ви робите маленький вклад на те, що українська держава буде існувати ще довго. Якщо ми цього не робимо, ми якби ризикуємо втратити свою ідентичність, як би це банально не звучало. От це така. І я от у французів це підмітив. І це в них, я це назвав побутовий патріотизм. Тому що коли француза, ти його спитаєш, ти патріот, ти націоналіст, він каже, фу, це банально, ні, я інтернаціоналіст. Але коли посадиш француза за стіл і скажеш, ти яке вино будеш пити? Він каже, ну, безумовно, французьке. А що ти будеш їсти? Бургіньйон. А що ти, на яку машину сядеш? На Рено. А яке кіно будеш дивитися? Французьке. І тому подібне. Це в них просто генетично. От і поки ми, українці, не будемо поводитися як порядна європейська нація, от тоді ми будемо таскатися по Євробаченням. І коли у нас це коли, наприклад, як сказати, от це були такі ще радянські часи, там показувалися такі буржуа, там над ними сміялися. І це чудак в цьому сюртуку, і в нього така маніжка. Він знімав маніжку, а там сорочки немає. І оце мені нагадує Євробачення. Коли у нас нема культури, нема роботи з культурою, зато ми там, ну, там, ми на Євробаченні. І подивіться, хто на Євробаченні, ну, там, більше з усього напружується. Казахстан, Молдова, Україна, там, і чомусь Австрії, Англії, Франції, там, Німеччині, вони сильно не переймаються. Тому що це компенсація, це закон компенсації називається. От, і, наприклад, коли відбувалося Євробачення в Україні, за цей бюджет я міг би, секундочку, 100 років робити «Країну мрій». 100 років. Цього бюджету мені би достатньо було на 100 років «Країни мрій». От, ну, зараз фестивалю немає по зрозумілих причинах. От, тому що нема сорочки під піджаком. От, просто я не кажу, що давайте виймемо гроші і будемо займатися культурою. Ми мусимо розуміти, як правильно розставляти акценти. По вашим відчуттям, українці вже на тому шляху, щоб стати побутовими патріотами? Ні, поки що. І нам ще далеко до цього? Нам ще далеко, як і далеко, і близько. Це просто треба клац і вирішити.
і вирішити. Але от, наприклад, я сьогодні, сьогодні просто, ну там, зараз у нас акція, там багато людей приспівують весну. Така. Я в Інстаграм, ну, завжди, коли дуже класні версії, я переписуюсь. Дійсно, ну, є, є класно. По-перше, дуже гарно переспівують, а по-друге, я бачу, що з'явилися блогери. От, наприклад, там одна дівчинка, вона блогер, блогер, і вона просто, як свій блог, вона веде, розказує про українські традиції. Хоча молода дівчинка і розказує такі речі, які і мені цікаво. Оце прикольно. Це клас. Тобто це означає, що от, ну, все ж таки якась зміна відбувається, і ну, ну, безумовно, будуть люди завжди які, ну, які власне, ну, культуру і творять. А тут питання тільки в кількості. От домінанта, яка у нас буде в Україні, от, ну, справа за домінантою. От якщо у нас домінанта буде, ну, скажімо, ну, я не скажу там, ну, патріотична чи проукраїнська, ну, скажімо, за, ну, вони будуть розуміти питання виживання, от просто, ну, виживання як народу, щоб ми не розпорошувались, ну, от як там багато років ми розпорошуємося, а щоб ми навпаки все до себе, як би, до хати. Щоб ми по-господарськи ставилися до своєї країни, отак. От, нехай от так і станеться. Друзі, будьте патріотами, але такими справжніми, підтримуйте українську культуру, хата, будьте господарями, вмійте споживати своє українське, його підтримувати. Не забудьте 22 квітня обов'язково сходити на великий концерт з оркестром Наоні, гурту ВВ, святкувати 35 років. Пане Олеже, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час до нас сьогодні прийти. Наостанок ми слухаємо трек, який має назву «Пісенька», і ми його слухаємо не просто так, адже у 2006 році, коли презентувалась платівка, на якій вийшла ця пісня, «Київ.ФМ» були інформаційними партнерами на презентації цього альбому. Ми раді вас знову тут бачити. Я ще хочу сказати, це дуже приємно, я хочу сказати, що це перша авторська моя рок-пісня українською мовою. Так. В нас все сьогодні супер знаково. Отже, далі слухаємо пісеньку. Залишайтесь на Київ.ФМ. Мене звати Іра Ганах. І ми з вами почуємось, коли почуємось. Про справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіохлянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ.ФМ.